Майбутнє стратегічно важливого для краю об'єкту міжнародного аеропорту Ужгород – одне з питань порядку денного останньої сесії обласної ради, що стосувалось ведення наглядової ради, адже на сьогодні вже поступила пропозиція створити приватну державне партнерство. З'явилися інвестори, які готові працювати із нами, тобто це буде питання обговорюватися на наступній сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми готуємо, і для цього була створена наглядова рада у цьому підприємстві, ми будемо готуватися до прийняття рішення, чи необхідно і чи достатньо відповідає критеріям державно-приватного партнерства цей інвестор. Програму розвитку відновлення ревіталізації міжнародного аеропорту Ужгород на 2021-2025 рік депутати підтримали і затвердили на сесії Закарпатської обласної ради 16 липня. За нашим проханням депутати звернулись до Міністерства інфраструктури для передачі необхідного обладнання з державної власності міжнародного аеропорту Бориспіль до комунального аеропорту Ужгород. Саме зараз директор аеропорту Руслан Ліс перебуває у відрядженні у Борисполі для здійснення акту прийому передачі майна від аеропорту Бориспіль до Ужгородського. По завершенні візиту обіцяв відзвітуватися.